Надія Шевчук каже, парфумерія – це ціла наука. У нас робочий інструмент – це така скринька. Аромати, каже Надія, впливають на наше життя більше, ніж ми думаємо. Це, мені здається, найпростіший спосіб дати собі якийсь ресурс. Парфуми Надія радить обирати як одяг – для роботи, домашній чи вечірній. Але й цей поділ досить умовний. Гардероб ароматів. Тобто є аромати, які допомагають займатися активностями, працювати. Є аромати такі для активного гарного відпочинку, цитрусові нотки, от, для спорту, для прогулянок. Є аромати чуттєві, сексуальні, для стосунків, для побачень. Відповідно до складників парфуми поділяють на декілька груп. Якщо це цитрусова група, океанічна група чи квітково-цитрусова група, то це аромати для роботи. Вони піднімають працездатність. Квітково-фруктова група – це в нас найбільш популярна група. Тепер квітково-альдегідна група. Тут входить, до речі, аромат, якому вже в цьому році виповнилося 100 років. Шанель номер 5. Парфуми, як музику, потрібно слухати, каже Надія. При виборі потрібно прислухатися до себе та власних потреб. Як правило, дівчата приходять з запитом, що їм треба там для кар'єри, для навчання, активні, яскраві. От вони хочуть гори звернути. А потім в процесі, що ми вже слухаємо, я легенько ще дам такий для рела. О, оцей він! Я кажу, ти розумієш, що насправді ти зараз просиш відпочинку. Обираючи аромат у магазині, стікер потрібно нюхати дещо на відстані від носа. Так здалека легесенько. На шкірі випробовуємо той, що зацікавив. На шкіру найкраще наносити там, де пульсує кров. Перші ноти швидко випаровуються, тому купувати варто не одразу. Серцевина парфуму відчувається протягом 5 годин, а легкий шлейф може залишатися, особливо на волосі чи одязі, впродовж доби і навіть довше. Щоб краще відчути аромати, зробіть паузу, понюхавши каву або, що навіть краще, попивши води. Парфум, стійкість його на вашій шкірі буде залежати від багатьох факторів. Від стану вашого здоров'я, від того, чи жирна, чи суха шкіра, навіть від віку. Стійкість парфуму можна перевірити, нанісши його на серветку. А ще до аромату, який нам підходить, ми швидко звикаємо і через деякий час не відчуваємо його на собі. Замість чашки кави Надія вдихає улюблений аромат. Каже, він допомагає їй розслабитися, створює настрій.